Сьогодні на спецлінію 102 Головного управління Національної поліції Чернівецької області поступили повідомлення по фактам виявлення вибухонебезпечних предметів. Одне виявлено було в місті СМТ Глибока, інше в селі Вовчине Глибоцького району. Предмети після огляду місця події було встановлено, що цими предметами є гранати. Вони були поміщені на ворота приватних будинків. Дані гранати були закріплені таким чином, щоб не могли детонувати або спрацювати. Для того, щоб вони не спрацювали і не здетонували, вони були додатково пристрій. Чи була додатково обмотана спеціальним хомутом, який не дозволив би в будь-якому випадку, навіть при падінні, спрацювати. Крім того, там були виявлені попереджувані записки, де вказано було попередження про те, щоб в подальшому вони не діяли певним чином. Нами відкрито кримінальні провадження за даними фактами, за статтею 345 частиною 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 3 років. Сама стаття передбачає відповідальність за погрозу працівникові правоохоронного органу за виконання ним службових обов'язків. Ця подія, вірніше, пов'язана тільки з професійною діяльністю, так як вони є працівниками, які діють в межах виконання своїх службових обов'язків і на митній території зупиняють провезення там контрабандних товарів.